Шановні телеглядачі, в ефірі телеканалу «Трофей» наша постійна рубрика «42 хвилини» з Євгеном Клопотенко. Ми знаходимося в селі Сосновка, в клубі рибалок «Відпочинок», де я сьогодні буду навчати нашого гостя ловити коропа. Я і так вмію це робити! Та що ти вмієш, який з мене короп, господі? А почалося. Всім привіт, з вами я, Євген Клопотенко. Давайте щось піймаємо. Ну йди вже лови, а я поки що посиджу. Давай. Євген Клопотенко – кулінарний експерт, зірковий кухар. Народився 23 листопада 1986 року в Києві в звичайній родині, яка не мала жодного зв'язку з кулінарією. Невідомо, як би склалася подальша доля, якби у 1991 році бабуся не переїхала до Великобританії і не запросила Євгена пожити у неї. Саме там майбутній шеф-кухар познайомився із іншою культурою харчування і прийняв для себе рішення бути поваром. Після Великобританії ненадовго опинився в Італії, де познайомився з дивовижною італійською кухнею і зрозумів, що готувати, ставитися до їжі і жити потрібно зовсім інакше, ніж він уявляв собі раніше. Трохи пізніше пощастило попрацювати офіціантом в ресторанах Німеччини і Америки, де отримав цікавий досвід. Повернувшись додому, твердо вирішив продовжити працювати офіціантом. І ось, стоячи одного разу на кухні і спостерігаючи за роботою кухарів, вперше за більш ніж 20 років усвідомив, що хоче сам готувати. І почав цьому вчитися вже самостійно і старанно. Далі був мастер-шеф, перемога в якому стала важливим етапом життя Євгена. Завдяки цій перемозі він зійшов на наступний професійний рівень – навчання у французькій школі кулінарії «Le Cordon Bleu». Франція остаточно навчила його любити їжу. Зараз головною метою свого життя вважає поліпшити культуру харчування в нашій країні. І всі свої проекти спрямував на це. У 2019-му презентував новий рецептурний збірник для шкіл, провівши презентацію в Києві і в різних регіонах країни. Відразу після цього про введення нового шкільного меню заявили цілі міста, такі як Полтава, Кременчук, Рівне, Тернопіль, Каховка. Зараз йде підготовка до введення нового шкільного харчування по всій Україні. За підтримки фонду West Nice Enterprises Fund було створено YouTube-канал, на якому можна знайти всі рецепти зі збірника в найбільш зрозумілому відеоформаті. Паралельно створив унікальний кулінарний онлайн-курс «Мислити як кухар», який допоможе кожному навчитися готувати, а не використовувати шаблонні рецепти. Для його проходження потрібно трохи часу, наявність інтернету і бажання навчитися готувати. У березні 2019 року із Інною Поперешнюк відкрили ресторан «100 років тому вперед». Ресторан втілює принципово нову сучасну форму української кухні із власними суперфудами, рецептами і новими традиціями з довгим корінням. А також зруйнує стереотипи про те, що українська їжа – це тільки борщ і вареники. Також у 2019 році випустив свою першу книгу «Зваблення їжею. 70 рецептів, які захочеться готувати». А в рамках співробітництва з Міністерством освіти і науки України та проєкту «Нова кулінарна освіта» сприяє поліпшенню навчання кухарів. До планів команди проєкту входить зміна навчальної програми та надання консультацій щодо ремонту та технічного забезпечення у будівлях училищ. У заняття риболовлею свій перший внесок зробив батько Євгена. 6 років, коли маленький хлопчик вперше потрапив на риболовлю, спершу, що він зробив, це загнав собі в палець гачок і протягом 2 годин плакав. Але саме цей день вважає тією датою, коли полюбив риболовлю.
Емоції переповнюють мене. А знаєте чому? Я сьогодні буду вчити Євгена Клопотенка готувати. Женя, пий чаю. Привіт, да. Це якась новина, звичайно. Ти будеш мене вчити готувати. Привіт. Да, незважаючи на те, що в нас вже є результат, але все ж таки годувати коропа треба. І тут я впевнений, що серед кухарів саме так нескінченно точаться суперечки, так? Стосовно рецептів. Звичайно, там постійно. Так я насправді, коли ходжу і дивлюся по магазину оці всі начинки, мені здається, що це риболовля, це є якась частина приготування, знаєш? Ну так я ж тут кажу, одні кажуть, треба сюди кидати все, оце, що в тебе є, все туди кидай. Короб – це річкова свиня. Ага. Він прийде, він буде рити і знайде те, що там йому цікаве. Інші кажуть, от уявіть собі, вас посадили за стіл, приносять вам один чан, а в тому чані риба, ковбаса, м'ясо, сільодка, шоколад, цукерки, розумієш, все це залито чаєм і пепсі-колою, і кажуть, да, ну вибирайте, що ти хочеш. Ну так. Да. І кому вірити? І кому вірити, я не знаю. Це перше. Друге, інші кажуть, ні в якому разі не можна змішувати, наприклад, фруктовий аромат там з якимось рибним. Чи, я не знаю, звідки наш короб, ці от я купив вчора. Читай, що тут написано. Кальмар восьмініг. Це я теж був ходив. Женя, це ж те, що потрібно для короба. Кальмар восьмініг. А клює. Серйозно? Клює, розумієш? Я особисто пробував. І в мене там є, стоїть начинка кальмар восьмініг, так що? Пахне? Так. Да. Хоча що я пантуюсь? У мене постковід. Я нічого взагалі не відчуваю. Ось. А це що? А це... Чия? Хем? Це... Ні. Хем – це конопля. Конопля. Це конопля. Ну, нормально вже, знаєш. Да. Я б уже і сам таке поїв. Ну, для чого конопля, ти, я думаю, знаєш. Знаю, щоб вона, щоб короб поїв і став веселіше клювати. Да не веселіший, а в нього, як правильно сказати... Ароматика. Та не ароматика, а його проносить. То, ух ти, ну я думаю, що вони якраз їдять, стають веселішими, знаєш. Так, давай поїмо ще. Бо після, ну, я часто використовую в ресторані і пряжене молоко. Ти що ти взагалі робиш? Ти зараз... Пряжене молоко з насінням коноплі, з кукурудзою. Ти, мабуть, із тих, хто каже, що треба змішати все, що хочеш, так? Да? Ну, не знаю. Твоя думка особиста. Моя думка особиста, я давно запідозрив. Ти знаєш, я ж такий, я ж картопля. Давай. Я починаючи такий в цих штуках, я десь роки, тільки 2 роки оце все мішаю, а насправді раніше мене вчили так. Треба зварити кашу, додати до цієї каші макухи, і типу ловиться все і завжди. А потім, коли я почав перший раз прийшов в магазин, де продаються ці всі начинки, я взагалі просто загубився. Я кажу, мене ж я все життя ловив, може не крупну рибу, але ловив рибу і ніколи не використовував це все. А тут зараз я навіть вчуся зараз. Я не знаю. Мені здається, що по-хорошому треба все намішати, але треба, щоб головне була ароматика правильна. От якщо ти зможеш поєднати, наприклад, насіння коноплі, оцих кальмарів, там ще щось, але якщо в кінці це має гарний аромат, то тоді буде гарний смак. Це так мені здається. А ще мені, знаєш, що сказали? Мені дуже сподобалася ця думка. Кажуть, ну от уявіть собі, наприклад, ви десь були там на природі і поїли такого гарного шашлика, так, попили доброго коньяку там, так, або віскаря, да, і тут вам приносять отакий от шмат сала. Ви його будете їсти? Звісно, ні. А якщо вам запропонують філіжаночку кави з якоюсь доброю цукеркою, дуже якісною, ви ж не відмовитесь, ні, вірно? Ну це ж я то не відмовлюсь, але ж я не короб, ти розумієш? Ну, тому... Хоча інколи, коли я зранку прокидаюся, то я короб, я такий пак. Годуємо цим всім, що попало, а зверху потім укладемо ті наші філіжаночки кави з цукерками. Це, читай, що це? Це меласа. Ну, меласа це... Що таке меласа? Меласа це ж те, що коли роблять цукор, знаєш, його ж роблять за спеціальні технології. Беруть буряки і потім під такими центрифугами. А це... Це така ж меласа. Там меласа короб, це меласа... Карась. Ой, тут навіть мені нюх пробило. Я це відчув. Короче, це переробка буряку. Угу. Виходить така вона штука, жижа, солоденька, смачненька. Угу. Ну, ти поєднав вже так досить непогано, 12 різних. Це може запіканку. Додає яйця, додай борошно, і вийде у вас смачна запіканка. Рецепт дивіться на сайті Клопотенко.com.
Це була інформація на правах реклами. Да, так, трішки відрекламували сайди. Ну, тепер зараз я все це перемішую, ти допиваєш чайок, може спити чайку бахнути. Давай тобі налив. Та ні, давай закормимось, бо короб зачекався. Да, це він нам так дав аванс, карт-бланш. То він вийшов подивитися, що тут взагалі відбувається. Один Микола. Да. Микола. Я, мій короб, мій перший короб на 4,5 кілограми Микола. Ну, 4,5 відніми десь приблизно кіло. Виходить 4,300. Ні, ну там було 4,800 десь. Ну так, да, відніми кіло. Відніми кіло 100, ну десь 3,5, 3,700 десь. Ну ладно, 3,500, хорошо. Але сьогодні в мене ціль 5. Все. Ну, Женя, тут є до 22, здається, тут максимально. Тоді 10 ціль. Нормально. 10. Щоб я так піймав, так, щоб в мене очі отак відтиску. Анюхай. Знаєш, що це схоже? На що? На гель для душу. Якби там не було чеснику. Я насправді, в мене скрабіки такі є, кремчики. Я був нещодавно у дерматолога, і вона каже: Женя, отакий скрабіком маєш собі лице. Там таке саме, береш щось таке намішане, мажеш, а потім так прокидається, в тебе таке ніжне лице, ніжне шкіра обличчя. То можливо, типу, дай я помажу собі трохи, дай мазовую, знаєш, крабік дивись зараз. Слухай, а правда, що кухарі такі вищого розряду, такі, ну як я, як ти, да. Дякую. Як вони з зав'язаними очима, їм дають 5 грамів якоїсь трави, і він повинен повністю викласти весь рецепт. Повністю всю технологію, як воно готувалося. Це правда? Да, ну, типа, це вважається вообще вишка, але вже дослідження, на жаль, ці всі стереотипи розбивають. Вони розповідають про те, що існують люди, в яких просто ось це обоняння набагато краще. Вони закривають очі і можуть, вони, можливо, не вміють навіть готувати, існують люди. Так технологію саме. А, що за чим? Да, ні, а, ну так, звичайно. Звичайно, звичайно. Ну, це не важко. О, це горох. Я такий, горох? До речі, я з такого гороху, тільки нікому не кажи, готую, не з такого гороху готую салат. Ми це виріжемо. Написано «зелений товстолоб». Подивіться. До речі, товстолоба в цій водоймі дуже і дуже багато, і є досить такі пристойні екземпляри. Так. Ну, як ти кажеш, скраб. Ну що, будемо додавати сюди кальмар восьминіг? Ну, а давай, уже гори хата, гори сарай. Я зазвичай, коли готую, я притримуюсь такого основного правила якраз поєднання ось цих ароматів, знаєш. А ти зараз тут так намішав гарно. Я відчуваю, що воно постійно з додаванням кожного інгредієнту стає якось так, типу, цікавіше. Це така от прям інтересна річ. Тобто з мене толк буде. Да, ти мене візьмеш до своєї школи. Візьму тебе до школи, спочатку ти почистиш 20 кілограм картоплі чи 30, а потім ми подивимось. А ти знаєш, що мені ще скажи? А я не буду чистити, мене оператор вже. А хай тоді чистять. Ну, головне, знаєш, мені головне, щоб була почищена. А ти там хто буде робити, неважливо. Ти от коли створили кучу цих всіх речей, знаєш, там кажуть, що треба додавати солодке влітку, а оце м'ясне взимку. Це ну, таке... Я ж починав з цього, я не знаю. Одні кажуть одне, другі кажуть інше. І гризуться просто до втрати свідомості, розумієш? Ну, тому... Короче, одно є, правда не існує. Не існує. Оце правда... все там, де розказують, я використовую лише чорну прикорму, на неї солодке. Це просто, я з чого почав розмову. Так само я впевнений і в кухарів. Ну, плюс-мінус, так. Да, плюс-мінус такі є. Одні кажуть, що треба дуже довго варювати, там щось, а інші кажуть, просто бери і не виварюй, і все. Так, ну що, ходімо годувати? Будь ласка. Раз. Ой. Порували. Бачиш, для чого потрібен напарник на короповій риболовлі? Давай. Так, прикольно, знаєш, командна робота. Так, попав один собі. Ну, це ж п'ятно, воно не треба чітко в 5 копійок.
Лівіше, правіше. Ну, на метр можна далі. Далі, так. Да. А так в цілому нормально, нормально. І спробуй з прямих рук, воно набагато простіше. Це прикольно, звісно. Ніколи так не закормлював. А якщо такі ці, є лодки, да, це спеціальні? Є, але ж вона коштує, як бюджет Молдавії. І ти під'їжджаєш і знаєш, де вигружають. До да? речі, вона є з GPS-ом. Ти її точку ставиш. Серйозно? Так. Да. І взагалі нічого не треба робити. Нагрузив, нажав, поїхали, і воно поїхало. Ні, ну так, і в магазин сходити можна, звісно. Ну, але ж цікаво. Ну так. Да. Підніми руки повністю, підніми отак. І кидати? Ну, да, пробуй. О, бачиш? Нічого собі. Чотенько в 5 копійок. Хоча ще не зовсім так. Прямо-прямо над головою, наче на фізкультурі. Та я боюсь вас задіти, не задіну. Нас задіти? Та я операторів зараз порозганяю. Давай. Напарнику, тримай бо гранатку. Знаєш, як це називається? Як? Спомб. Типа не бомб, а спомб. Спот-бомб. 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 Точкова бомба. Точкова бомба. Я, до речі, колись брав інтерв'ю у людей, які винайшли цю штуку. Це англійці, спортсмени, чоловік і дружина. Ну, ти як справжній профі з непрямих рук досить таки чітко кидаєш. Ну, для мене це наче прямі руки. І ти з ними говорив, це вони придумали, да, типу, щоб... Ну, бачиш, як зручно. Так ідеально взагалі прикольно. Я якось... Така прикольна технологія. Але так... це вже не чисто той англійський спомб, а це італійський ремікс, можна так сказати, на магнітах. А, щоб трошки було зручніше. Той був трошки не такий, він... Розпадався інколи, ну, так? Ну да, так, інколи були нюанси, а це інший, ну мені сподобається. І саме червоненький, він так добре в кадрі виглядає, скажи. Да. Можна було взяти чорний, а я так думаю, ні, в кадрі цей краще буде. Мені подобається взагалі. Спот-бомб. Спот-бомб. Так, а як ми називаємо твою страву? Чуєш, ми твою страву ніяк не назвали. Мою страву? Ну я не знаю. Я зазвичай якось треба на назву давати, знаєш? Ну, давай, придумай щось. Ну, давай, це буде у нас... це буде вирізка. Вирізка кукурудзи з гороховим кюлі та смаженим насінням коноплі і демігласом із меласи. Ну, це якось дуже заумно, а в мене є друг, він готує зазвичай на таких заходах, він це називає шулюмбулюм. Шулюмбулюм. Ти вмієш готувати шулюмбулюм? Шулюмбулюм, я тільки бешбермак вмію. Ні, шулюмбулюм. Він вигрібає з рюкзаків у кого все, що є, кидає один чан, все це варить, і так класно виходить. Шулюмбулюм. Це називається шулюмбулюм. Ні, ну так, звісно, да, така, знаєте ж, рибацька кухня. Так, да. Тому це такий наш шулюмбулюм. Шулюмбулюм. А, клас. Шулюмбулюм. Ну, хорошо. Значить, трошечки поближче ще пару штук мені положиш, да, а потім да. Починай себе годувати. Ну, я маю на увазі свою точку. Свій рот. Да. Годуй свій рот. Ну, знаєш, це так... я найточніші мої китки, знаєш, я так от... часто, особливо, коли я кидаю на як називається, на Дніпрі, то мені постійно якось трохи воно... По-різному. А тут, бач, тобі подобається. Так. Да. Ну нічого, мені здається, що я так вчусь, звісно. Ти так подивишся, ми з тобою почали минулому році перший раз зніматись. Ну. І ти так через пару років подивишся, а я вже як... Чемпіоном станеш. Так, да, я стану вже таким прям... Бач, попав майже в цей, майже в колишок. Ну, трошки ближче на пару. Так, я ще трошечки ближче кину.
Ще тобі два. Я стану не чемпіоном, але так вже буду, типа, в термінології не плавати, вже буду. Бачу, там приходять ще вже наші конкуренти, кормова база вже. Кормова конкуренція. Кормова конкуренція. Ну, після того, що ти тут на... А у них є деміглас взагалі? Нема. Ми тут демігласом із меласа годуємо. А давай, знаєш, що зробимо? Давай наступного разу, коли ми підемо кудись на риболовлю, то я в ресторані приготую прикорму, сам щось зварю, запечу. Знаєш, існують такі штуки, коли готують їжу для тварин, але готують із тих, ну, таку саму, як, типу, як салати, як, ну, як люди їдять. А ми зробимо все не по-іншому. Я в ресторані приготую, потім приготую якусь таку страву, ага. Таку вона буде цікава, і потім на цю страву будемо ловити. Знаєш, буде... анекдот згадав, питають. Що ти, чим ти чоловіка свого годуєш? Ну, що сама їм, то йому даю. Баба. От бачите. Да. Що сама їм, то йому даю? Що сама їм, то йому даю. Так і ти. Що сам їм, того і коропом. Так, да. Це звучить. То ти по собі йде? Та ти по собі йшов. Ти думаєш? Да. Чорт побірі. Але я маю так легко не взяти голими руками. Ні, ну прикольно, якщо я візьму, наприклад, борщ, знаєш, і наготую з борщем, наготую, додам туди різних таких інгредієнтів, бісквіта, додам насіння, і буде такий приправа для риби. Від Євгена Клопотенка. Прикорм. Прикинь, борщем годувати. Ой, нормально. Нормально. Ідеально. До речі, як твої справи з борщем? Що там ЮНЕСКО? Так що ж, ти що? Я тут почав активну кампанію, був в Америці. В Америці там... Так, я хотів запитати, а що ти в Америці робив? В Америці я поїхав, ну знаєш, поїхав зрозуміти, підґрунтя, там вже база ООН, а ЮНЕСКО це є при ООН. Ага. Тобто я хотів познайомитися з людьми, я там з послами, представниками ООН, з однією жінкою із Мальдів готували борщ із копченим тунцем, знаєш, дуже прикольний. Тобто ми, вона ніколи в житті його не чула про цей борщ, але приготувала на свій лад, було дуже прикольно. Ну і це дуже важливо, треба робити різні речі для того, щоб внести їх в, ну, ну, показувати світу, що ми не просто говоримо, що борщ, а ми його пропагандуємо всьому світі. Ну і взагалі, щоб знала. Щоб всі знали, що таке Україна. Ну так, да, і там я поговорив з цими представниками ЮНЕСКО. Потім я там для шефів приготував їжу, подивився на те, що в Нью-Йорку відбувається, зрозумів, що Нью-Йорк готовий до нових речей. Тобто там зараз немає багато людей, бо всі повиїжджали в Майамі жити. І там реально можна приїжджати, робити якийсь бізнес, робити якісь речі. Коротше, зараз найкращий час, щоб популяризувати Україну за кордоном. Та що, поїхали? Ну так, да, треба їхати. Все, годуй і поїхали. На лосося. Або на кого там? На коропа теж можна. Так, ну все, давай вже собі можеш. Собі. Ти пам'ятаєш, куди ти кидав? Так, да, звісно. І перекинемось. Да. Ой, це, опа, я, це я ногою. Це ти? Ногою? Да. А красиво. Ой, як красиво. Гарно було. Тоді. Нервничаю. Така подача. Зараз буду перецепляти, може з цієї сторони кидати. Це тільки ми так робимо, по-правильному... Спочатку закормлюєш, потім да, годувати, ну, дивись, коли нема палок. Ну як ж... по-правильному? Ми вже піймали з тобою. Ми ж з тобою, як ти казав, в мене психотип такий, а я саме такий, як ти. Да, сангвінік, ті... переходячий в калієнку. Спочатку піймаю, да. Потім закормим, так? Ага. Ідеально. Знаєш, я насправді обожнюю грати в боулінг. Я зрозумів, в чому прикол. Для мене от гра боулінг — це якесь в мене хобі таке. Я граю там не коли там якась вечерінка, а просто сам приходжу в боулінг, беру сам доріжку. Сам з собою? Да. А як це? Ну... А в чому прикол самому грати в боулінг? Ну, типа, мені подобається, коли там треба бути, знаєш, ти що, той сангвінік, холерик, а там треба бути зібратися, і в моменті, коли ти кидаєш, ти повинен бути якось на одну, як з собою ідеально в комфорті. От якщо я кидав, і от я куди хотів, туди попав. І таке відчуття, наче як я збив страйк, знаєш? Там головне, щоб пальці не застрягли в шарику. Ні, там просто треба правильний... Головою потім страйк виб'єш. Там треба правильний шарик обирати. Ти що? Там теж всі свої ідеї, ці... страйк, всі штуки. І потім оце таке відчуття. Так само і в гольфі. І оце я зараз відчуваю. Нам треба бути в моменті цього китку.
Я держу. Все, держу, держу. А это нормально уже. Хорошо. Это есть. Хорошо. Ну, вимотай його, будь ласка. Да, да. А що це таке? Ой, слухай, він туди пішов, він зараз позбирає все. Виматуй швиденько. Він зараз і твої позабирає. Виматуй. Та не піднімай. Так, а як я? Опусти. Ні, так я не можу, я піднімаю, я через тебе перейду, давай. Він же отут. Я ще і твої позбираю. Зараз я подостаю собі. Бачиш, що це таке дві покльовки? Це не запрещено законом, ні? Давай, діставай свої. Ні, нормально. Жень, бери пісак. Ух, малюк, білий. Я твої не позбирав? Ні. Ух, тут не з листем, що такий великий. Тихо. Ти що, не зрозумів, як воно працює? Ого, ти амур. Та тихо, хто ж такі слова каже? Піднімай. Дякую, друже. Давай. Його намат. Ось він. Ай, який красава. Це взагалі риба? Вах. Що це таке? Вах. Вах, а який чистенький. Та ти що? Тихо, маленький. Це Юра, хто це? Це Юра, так. Тихо. Колю піймали. Так, забирай. Забирай. Ще заберу. Ух. Ой. Що це вообще? Добре, будь ласка, все. Тепер. Сюди. Кидай. Давай. Воду, дай воду, я його полю. Даю. Щоб він ось вода. Трошечки заспокоївся. Він начебто і так спокійний, але. Обічий такий, розумієш? А що він такий великий? Я такої риби нікого не бачу. Ну, не рекорд. 8400 мінус кілограм, це скільки? 7,5, так? Ну, десь 7,5 приблизно. Мені виглядає, наче 24. Щось ваги неправильні якісь. 7,5. 24,5. Так. Юра, ти казав Юра? Да, Юра. Юрок. Юра, прощай. Юра, прости. Юра, скільки ти казав, тут порцій було б? Тут десь, ну я думаю, 100 я би віддав би. Ну, 100 порцій, так? Да? Фаршем би зробив би. Опачки. Дякую тобі, Юра! Десь тихенько плаче Євген Клопотенко. Я плачу перед тобою. Це ти просто по-наглому, дивись, тебе на один зірвався. Два одразу. Що це за... Два ж одразу, ти бачив? Ноль, звісно, стрес у мене. Отак приходь до тебе. На програму, а ти потім все сам ловиш. Женька, тимпуй. Тимпує, все, я починаю. Тимпуємо. Хватить вже, сидіть. Так, це був, дивись. Що це, хто це був? Це був горіх і твій, оця твоя резинка. О, горіх і резинка, все, ставимо горіх дивись, і резинка. Дивись, це твоя резинка, я навіть його зараз і запущу. Ну, кайф. Ай. Поки цей скажений вітер. З тих ми вирішили трошечки підгодувати, тому що чомусь не клює зовсім. Невже він цього вітру так боїться? От я не вітру знаю. Вітру не було, покльовувало? У тебе покльовувало. У мене щось клювало, але щось так цілувало, так муа. Поцілувайло бойлік і пішло. Поцілувайло. Ну теж непогано. Ну так, да. У мене ціловане все, не знаю як у тебе. Ну, на березку. На березку. І щас, раз, і... два. Опа! О, ну, конечно. Майже. А там в тебе теж стоїть спінг. Буду сподіватися, що воно туди. Та ми десь там все кидаємо. Він його почує з-під березки. Ага, начебто запах відчуваю. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Та-ра-ра! Так та-ра-ра! Воно зараз... Рот-пот переверне. Ох, звісно, рибалочка як треба. Екстрім стайл. Це так колись в Хорватії отак ловив. І що? Такий вітер був, я на лодці стояв. То було, звісно, весело. Був би я коропом, я б з-під кущів сьогодні не вилазив. Він, походу, і не вилазить. Ну, лівіше.
О. Слухай, скажи мені, давно хотів запитати, чому в Україні жодного мішленівського ресторану немає? Ну, бо для того, щоб тут був мішлен, треба платити 1,5 мільйона доларів, щоб країна або місто платила в цю організацію для того, щоб там бути. Перший... Сама країна? Розкажи про це. Мені цікаво. Не можуть приїхати сюди просто люди і сказати, що ви круті. Це комерційна організація. То ти платиш гроші, потім якщо ти заплатив гроші, сюди приїжджають спеціальні гіди і оцінюють всі твої ресторани, які є. Ну, як це відбувається, я знаю. Тобто, поки Україна не буде готова 1,5 мільйона доларів заплатити, то нічого не відбудеться. Тобто... Це сама держава повинна, ну або сам ресторан. Да? Ну, ресторан, те, ні, не ресторан, місто або місто. Або держава, щоб вони тебе просто приїхали. Тобто там процедура така, воно так відбувається. Да, тому... Я в своєму житті одного разу бачив, ну і майже був в цьому ресторані у Франції, в Монсен-Мішелі, в самому цьому замку Монсен-Мішель. Да. Там є мішленівський ресторан, здається, там 3 зірки. І там танцюючий кухар готує яєчню. Боже. Звичайні 2 яйця стоять 35 євро. Да. Він танцює і смажить тобі ці 2 яйця. Ну, черга така, людей 100-150. Величезне таке вікно. І, ну, знаєш, як в зоопарку. Вони підходять, так туди дивляться. Ну, хто за ці 2 яйця? Ну, просто зараз вже є, зараз вже є Мішлен не такий модний. Є там, оце ж премія топ-50, ну, 50 кращих ресторанів світу. Це така аналогічна, як Мішлен, але вони без грошей все роблять. Ага. І в цьому прикол, що вони приїжджають в Україну ось в червні, і будуть, ну, я їх запросив там 3 людей, вони будуть оцінювати, ну, я не сам, і ми там разом з деякими з партнерами, там є такий Ігор Мезінцев, ми з ним разом робимо це. І ми прийде ще 5 людей, вони перевірять ресторани і напишуть про це в світових типу, таблоїдах і подивимося, от реально, чи в нас є ресторан такого рівня, чи немає. Буде видно. Ну, тому що я не пам'ятаю, я в минулій передачі тобі розповідав про це чи ні, я коли був в Італії, я перепробував піцу, ну, в 10 місцях, розумієш? Ну, чесно тобі кажу, наша піца, ну, на голову краще, на 3 голови краще, ніж вона в Італії. Ну, насправді так, в багатьох ресторанах в Італії гірше піца, ніж у нас. Да, я це підтверджую. І це такий шок, правда? Шок, так само, як в Туреччині. Шаурма і ця вулична їжа. Я коли їхав в Німеччину, я, ну, питав там у місцевих, де тут можна, ну, такого щось цікавого. Мені хотілося чогось цікавого, якусь фішку. Вони мені кажуть, якщо ти хочеш якусь фішку цікаву, це вулична їжа. Я кажу, як? А це хіба не небезпечно? Ну, ти ж не рівняй. Тут таке треба. І я там дійсно їв. Ти в Берліні? Берліні? І в Берліні, і в Кьольні, і в Бонні, де я тільки не був. Вулична їжа, але, ну, їх ж там готують виключно турки. Ну, так, да, так. Да, переважно да. Турки, ну, всі всякі там араби, азіати. Ну, там же, ну, там же 3 мільйони турків живе, наскільки я розумію. Так. Да. А потім після цього, і мені все дуже сподобалось. Яка там смачна шаурма, які там якісь котлети такі. Кюфте. Дьонер, кюфте, да. Кюфте. Приїжджаю я потім в Туреччину, в Стамбул. Замовляю кюфте. Де я тільки не був. Я був, вуличну їжу спробував. Да. Я був в таких, ну, дешевих ресторанах. Я пішов в досить такі дорогі ресторани. Я 30 чи 40 доларів заплатив, це для, ну, да, Стамбула, да. Це ого-го, скільки. Ну, слухай, ну наша шаурма смачніша. Про німецьку я мовчу. Бо вона рідна, розумієш? Вона із рідних собак. Ну, або із рідних котів. Ну, там, навіщо ти так? Ну, не сподобалось мені в Стамбулі зовсім їжа. Розумію. Ну, там є, просто там є дуже важкі страви, є дуже круті. Там найкраща страва називається кокоріч. Це коли беруть кишки тварин, замотують туди печінку і баранічого м'ясо. І запікають на вогні, і це називається смачно. Я по телевізору це бачив, але я такий їсти б не став. А цей балик як мек? Балик як мек. Ну, взагалі я його не зрозумів. Бутерброд за рибою. Ну, таке, що щось зовсім не зрозуміло, таке, як якась наша дешева ця сільотка. Ну, треба просто піар, розумієш? Тим, треба, вони гарно про це розповідають, ти віриш, там ціле шоу на вулиці відбувається, і все. Таке, ну нічого, там є смачні страви, але в Україні все рівно смачніше. О, я ж це саме хотів сказати, що, ну, у нас смачніше і, ну, дійсно не соромно буде їх сюди запросити. І риба у нас смачніша, але ви забороняєте мені її їсти. Та це воно просто балуюся. Женя. Це не та риба, Женя, ну це спортивна водойма. Поїхали на Дніпро, поїхали на Київське водосховище, і там, що наловимо, все твоє, але в межах норми. В моїй системі цінності немає розуміння, що таке спортивне.
не водойми, що є вода, є риба, все їсти, їсти, риба, вода. Я не розділяюся. Ти алчний і корисний. Ну, можливо, я, так. Да. Я просто первобутна людина. Бачу рибу, треба їсти, понімаєш? Ого, братішечка. Ого. Наче нема, звісно. А наче є-є-є, ти що, кудись воно? Є-є-є-є, ну куш. Нема. Ну що ти скажеш, ну подивись, не клювало, така покльовка і все. Тупо зійшло, наче... Що ти, ну що, ти не хочеш, я піду спати. Ну диви, і вітер стих. Ну це такий знак, да. Карма. Ну, нічого. Та що ж нічого? Покльовка була хороша. Ну, все було хорошо. Жень, я все згадав, наше з тобою знайомство було на фарватері в човні. Так. Там ми з тобою зловили, ну, штук 5 таких, да, от кляпсиків. Дуже-дуже добре поспілкувались, познайомились. Отака передача вийшла. Друга передача була вже на льоду. Там ми зловили десь на 3, ну, з відро карасиків. Так. Да. Сьогодні... Ну, в активі у нас 2 коропи, десь скільки там, я вже не пам'ятаю, 3,5, а ти ж записував. Це найбільше, да, 3,7 кілограма найбільше в історії моєї риболовлі риба, так що це рекорд. В твоєму житті, так, навіть це рекорд. Ну, тобто, тенденція однака, як в тому анекдоті. Да. Є. Далі куди поїдемо? На Сома? Ну далі, я думаю, що треба їхати на Сома. На Сома це було взагалі прекрасно. Ми ще на Сома з тобою не їздили. Не їздили. Це раз, а ще в нас є щука. Ти що, ще ж треба на щуку їхати. До речі, тут до 12, кажуть, є. Я максимум ловив десь 5-6, а власник каже, що тут є. Ні, до 12. Я думаю, що треба їхати на щуку, десь в якісь кущі на проводочку ставати і там їхати на лодочці. Про що ти сказав? На проводочку. Але точно в нас ще є Сом, ще є щука. І я думаю, що з цими коропами я ще хочу розібратися ще раз. От я до цього і підводив, що минулого разу з Мішою Досенко ми також тут чи 2, чи 3 зловили, а потім він захотів реванш, ми приїхали і як дали 2 тижні тому. Давай я тебе запрошую. Я думаю, що нам треба реванш, бо я піймав тільки одного, у мене один обірвався, має депресія, сльози. Хай... Але дивись, цей зонтик, який ти подарував, він буде мене гріти. Хай погода трошечки устаканиться, да, і на ніч, Женя. Добре, ну, давай то і на нічну. Спробуй в своєму щільному графіку, ну, знайти... От ти мене умовив, їдемо на нічну рибалку. І так, другого разу їдемо на нічну рибалку. Домовились. Ну, на цьому, я думаю, будемо завершувати нашу сьогоднішню програму. І за доброю традицією, що склалося, побажай щонебудь глядачам телеканалу «Трофей». Ще я вам можу побажати. Лише ніколи не здаватися і йти до своїх цілей, до своїх бажань. Якщо ви хочете піймати короба на 10 кілограм, то треба це робити один рік, другий, третій, обов'язково. Я впевнений, що це станеться. Ніколи не треба здаватися, never give up, і тоді все буде круто, бо коли ти маєш ціль, маєш мрію, і до неї йдеш, вона збувається, мабуть, це є невеличкий сенс життя. Ну, 10, то ти щось поскромнішав, тут є 22. Ну, я поки що мірю, я ще, для мене 10 – це вже щось дуже... Тобто ти ставиш реальні плани. Да. Ну, а я нагадую, що ви дивились «Зіркову риболовлю», а гостем моєї сьогоднішньої програми був зірковий кухар, завзятий короп'ятник Євген Клопотенко. До нових зустрічей на телеканалі «Трофей». Бувайте. Та я ж був впевнений, що в машині скотч є, а його хтось поцупив. Або Олд, або юнак. Може, юнаку треба було якомусь лосю рога перев'язати. Або Олд просто так, від жадібності. А ти що, вже пишеш? Ой, вибачте. Отже, шановні телеглядачі, сьогодні ми рибалили в селі Соснівка. Оскільки ми тут вже 2 рази ховали ці таблички, перший раз на повороті на водойму, клуб риболовів «Відпочинок», другий раз на цьому великому кам'яному вказівнику. Сьогодні ми ховаємо його тут. Це вказівник з боку Фастова, вірно? Це вказівник з боку Фастова. Ну, нагадую, тому, хто його знайде, приз від телеканалу «Трофей» і від мене особисто. Нормально. Як кажуть в народі, голь на видумки хитра. А от тепер до побачення. До нових зустрічей на телеканалі «Трофей».